Слава нації, пані та панове, наша сьогоднішня розмова про папу. Папу, якому, чесно кажучи, дуже хочеться сказати папа, але хоч що би ми йому казали, він далі робить свою зовсім не християнську справу, на мою думку. Отже, цей чоловік демонструє вищий пілотаж лицемірства, дволичності і суцільної еклектики. Тобто суміші дивовижних поглядів. Суть цієї еклектики полягає в тому, що і жертву, і ката він ставить на один рівень. Маю намір проаналізувати 12 посилів від Папи Римського, ну хоча б з огляду на те, що маємо 12 апостолів, і з огляду на те, що це сакральна цифра для християнства. Отже, починаємо з першого кроку. Озброюйтеся терпінням, мусимо усі 12 проаналізувати, що він там в Угорщині напаповізував. І що нам чекати від Ватикану, який і досі не назвав Росію диким ворогом і агресором. І який намагається мирити жертву з катом, зокрема у процедурах великодніх і минулого року, і цього року. Отже, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 27 квітня зустрівся у Ватикані із Папою Римським і зробив йому гарний подарунок. Подарував йому альбом зі світлинами про злочини Московії в Україні. З огляду на те, що далі говорив папа в Угорщині, він дивився на ці зображення, але не бачив. Абсолютно логічно, папа діє з огляду на біблійну істину. Будете дивитися, не будете бачити. Будете слухати, не будете чути. А чому би ні? Українці також дивилися і не бачили 30 років тих політичних сил, за які треба було голосувати. А заводили в парламент Києву, Медведчука, Петра Симоненка, потім Петра Порошенка. Ну і цьому мотлоху нема завершення. Отже, чи бачив папа ці світлини – великий знак запитання. І чи здатен він їх був побачити? Друге. Після меси перед парламентом у Будапешті, знаєте, за що молився папа? Папа молився про мир. Для кого? Для мученицького народу сусідньої України і для російського народу. Запитання до папи. А може треба було молитися за перемогу добра над злом? Якщо ви, папо, християнин, то ви маєте стати на бік добра, а не на бік зла, і не виводити на одну площину московитів із українцями. Папа закликав лідерів націй дати молодим поколінням майбутнє надії, а не війни. Майбутнє повне колисок, Боже, як зворушливо, а не могил, світ братів, а не стін. Так от, папо, найкраща молитва була би за відплату московитам. Бо якщо ви, папо, не хочете знищувати зло, то ви стаєте співучасником зла. І кому адресована ця молитва, якщо вона не передбачає знищення зла? Чи ви забули постулат від апостола Павла, який казав, нехай любов ваша буде нелицемірна? Ненавидьте зло, а любіть добро. А ви, папо, однаково ставитеся і до зла, і до добра. Це був крок другий. Крок третій. Папа, його називають святішим отцем, я цього ніяк не можу зрозуміти. Чому цю людину називають святішим? У чому полягає його святість? У тому, що він на своїй лівацькій батьківщині Аргентині абсолютно поділяв соціалістично-комуністичні цінності? Можливо, святість цього чоловіка полягає в тому, що він в першу чергу відвідував так звані посткомуністичні держави? А можливо, його святість полягає в тому, що він мріє приїхати до Московії, а аж потім приїхати і подивитися на трагедію, яка сталася нещодавно в Умані. Але продовжую цей третій крок. Я не хочу викликати песимізм. Це суперечило б вірі, яку я радісно сповідую. Але хочу зупинитися на цій гордості бути й мати, у якій ще на зорі європейської культури Гомер вбачав загрозу, і яку технократична парадигма доводить до крайності, використовуючи алгоритми, що можуть створити подальший ризик дестабілізації всього людського. Ви ще не здуріли від цієї синтаксичної конструкції? Ви зрозуміли, що сказав цей чоловік за тим мотлохом слів?
окрім хіба що прізвища Гомера. Я нічого не зрозуміла. Той, хто плутано мислить, плутано висловлюється. Той, хто боїться власних думок, насправді пропонує світові вату слів. І нам доводиться через ту вату слів продиратися не будь-кого, а очільника католицької церкви, Вселенської, якщо це перекласти нашою мовою. До речі, щоб ви знали, люди, я не належу до православних, я греко-католичка. І греко-католицька церква підлягає саме папові римському. Мені дуже сумно, що греко-католицька церква не реагує адекватно на випади цього чоловіка, якого чомусь називають святішим. Пункт четвертий. Папа Франциск застеріг понад 10 тисяч молодих людей, що вони не повинні стати рабами соціальних мереж, що не можна нехтувати реальністю у вирі віртуальності і не годиться приклеювати себе до мобільних телефонів. Я згідна з папою. А які ідеали папа запропонував молодим людям? Можливо, папа нагадав молодим людям основні християнські цінності? Можливо, він сказав, що найважливіше в цьому світі – це є правда? І чи ви, молоді люди, здатні змагатися за цю правду? Ви готові ставати воїнами правди? Ви готові ставати воїнами любові до добра і воїнами ненависти до зла? Ні, ми просто почули банальну річ, яку скаже бабця з городу. Не сидіть у своїх телефонах. Крута філософія. Поїхали далі. Пункт п'ятий. Він кілька разів закликав приймати Угорщину мігрантів і людей з узбіччя суспільства. А в мене запитання до мігрантів. А вони чого мігранти? А вони чому не розбудовують свою державу? А, до прикладу, пруть в Угорщину чи в інші держави? Що це за намагання вимішати народи? Нехай кожен живе у своєму домі і нехай кожен дбає про свою державу. Нема чого, папо, перетворювати світ на циганський табір. Навчимося врешті-решт кожен свою хату мати на замкові. Тому що дім нам дано для того, щоб ми його доглядали, а не в цей дім пускали будь-кого. У мене запитання до мігрантів. Вони що, мігранти? Замість того, щоб стимулювати людей до праці над собою на своїй землі, папа стимулює їх заходити в чужі держави. Абсолютно соціалістична модель. А може вам не треба бути папою? А очольте нову соціалістичну партію якусь, можна комуністичну. І тоді цей інтернаціоналізм буде відповідати основним засадам цієї страшної політичної доктрини, цієї зарази, яка знищила мільйони людей через репресії, терор і абсолютно згубну ідеологію. Це був пункт п'ятий. Пункт шостий. Він дуже хвалив Орбана і в деяких нюансах йому злегка докоряв. Боже, яка фарисейська політика! Ісус Христос ненавидів фарисеїв. Ісус Христос не сприймав седукеїв. Ісус Христос був символом есеїв і зелотів. А зелоти – це ті, які боролися усіма засобами за правду. А фарисеїв Ісус Христос виганяв з храму, а натомість папа фарисеїть на найвищому рівні. Що ми читаємо далі у ньому? Папа висловив задоволення підтримкою сім'ї в Угорщині. О, це класний посил, дійсно. Угорщина тут стоїть на правильному шляху. Далі ставить під сумнів, похвалив Угорщину, що вони ставлять під сумнів природну різницю статей. Правильно, а що ви зробили, папа Римський, для того, щоб зупинити в світі вкрай згубну гендерну ідеологію, яка заперечує природність статей? Ні, ви цьому тихенько потураєте, а приїздите в Угорщину і начебто стаєте на бік тих, які реально цю природність захищають. То розробіть систему захисту для світу від цієї згубної ліволіберальної ідеології з 72 гендерами чи скількома. Пощо ці пусті слова, коли потрібні від вас дії і від вашого сонму навколо вас? Позиція сьома. Застереження папи проти гендерного мислення
та наднаціоналізму. Щодо гендерного мислення, папа Римський, я з вами абсолютно погоджуюся. Вважаю цю ідеологію вкрай згубною і небезпечною, і морально розкладовою. Але от що ви розумієте під словом наднаціоналізм? Чи мам невідомі такі терміни, до прикладу, як націоналізм? А що таке націоналізм? Це любов до своєї батьківщини. Хто ж вигадав цей термін із префіксом «над»? Я розумію, соціалізм залишився у вашій крові. І ви ніяк не можете цього позбутися. І для вас кожен націоналіст – це чомусь ворог. Бо ви саме на цьому постійно наголошуєте. Але, шановний папо, національні держави почали творитися щонайменше від 16 століття. І саме на межі 16-17 століття практично вся Європа пішла шляхом розбудови національних держав. І, зокрема, цієї держави, в якій ви, з якою ви сьогодні сусідите, я маю на увазі Італію. І яке це щастя, що в цій державі в Італії перемогла її величність Джорджія Мелоні. Це розкішна жінка, яка просуває праву ідеологію, яка каже, що я жінка, а не якийсь гендер, що я християнка, що я італійка. І ви маєте пишатися тим і вчитися у цієї великої пані розбудовувати національну італійську державу. І ми, українці, вчимося в італійців цього. Бо ми пам'ятаємо, що коли Італія проголосила незалежність в 1861 році, то очільник Італії Мадзоні сказав класну річ. Італію створено, а тепер треба створити папу італійців. А як же ж тих італійців створити? Єдині збройні сили і єдина мова. То що загрожує сьогодні Італії? Абсолютно нічого. Отже, крок восьмий. Папа критикує Орбана, зокрема так званих націонал-популістських політиків. Знову націонал-популістських. Знову присутній оцей базовий термін сили кожного народу. Бо нація – це означає народ. Народ – це коли ти знаєш, хто тебе народив. І коли ти шануєш тих, які тебе народили. У цьому полягає суть поняття нації і поняття етносу. Тільки етнос – це грецьке, а нація – це латинське, а народ, папа римський, це наше українське. І далі він каже, що ці націонал-популістські політики загрожують європейській мрії та зробили Європу своєю заручницею. А що таке європейська мрія, на вашу думку, папо? З огляду на ваше мислення, це якесь інтернаціональне місиво. Боже! Як незручно виходить? А коли почався ковід, що почали робити ці держави без кордонів? Ці держави без кордонів почали винятково закривати кордони саме свої. Франція – свої, Німеччина – свої, Голландія – свої, чи називається вона тепер по-іншому, Польща – свої, Чехія, Словаччина – свої. Як тривога, то до Бога. Щойно починається біда, як кожна окрема держава і нація, папо, згадує винятково про свій інтерес. Сьогодні Польща, як національна держава, задала про свій інтерес, коли українське зерно, українська кукурудза, українська олія поїхали туди за нижчими цінами. Чи, може, поляки мали дбати про економічну вигоду українців? Ні. Вони дбали про себе. І це логічно і правильно. Тому не треба з Європи робити космополітичного місива. Навпаки, кожна європейська держава буде сильна тоді, коли служитиме своєму національному інтересові. А ви заперечуєте цей національний інтерес. І називаєте це популізмом. Виявляється, те, що робить сьогодні Польща в економічній царині, це популізм? Ні. Це насправді демонстрація свого національного світогляду. Отже, це вже у нас був пункт який? Восьмий. Рухаємося далі. З одного боку, папа в протистоянні з ультраліберальними течіями на Заході розраховує на підтримку християн зі Східної Європи і каже, що він спирається на їхню гранітну віру. І коли він сказав оцю словосполовку «гранітна віра», викликав зливу оплесків. Отже, для Сходу Європи – гранітна віра, а для Заходу Європи – дозвіл на гендер і на все решту. То де ж ваша послідовність? А далі папа говорить вкрай згубну річ у стилі соціалістичної ідеології. Не треба шукати опори в ностальгічних ідеях минулого. Ідеї минулого, папа Римський, не можуть бути ностальгійними, тому що
Осягнення минулого – це гарантоване майбутнє, тому що працює закон над законами, причини і наслідку. Сьогодні українці у своєму житті мають тільки те, що вони запрограмували в минулому. І тільки тоді, коли ми це минуле належно осягнемо, ми виправимо сучасне і побудуємо гідне майбутнє. Папа Римський, час не циклічний. Час – це не минуле, теперішнє, майбутнє. Час – це все в цій точці, одночасно. Вам би мало бути це відомо у вашій немалій кількості літ. Далі, що він каже? Від усіх нас, особливо священників, очікується. О, що ж очікується від священників? Милосердний погляд. Боже, як зворушливо. Співчутливе серце, яке завжди-завжди прощає. Завжди? Московитам маємо простити? Путінові маємо простити? Яке допомагає почати заново. Це з московитами щось почати заново? Яке приймає, а не засуджує. Ми маємо прийняти це, а не засудити вбивство тисячі українців. Заохочує, а не критикує. Ми не маємо давати належної оцінки злочинним діям Московії. Служить, а не пліткує. Папо Римський, чи не хочете ви послужити нашим українським воїнам? А де ваше співчутливе серце, Папо Римський, для родин з Бучі, з Бородянки, з Ізюма, з Херсона, з Умані, з Дніпра, зі Львова, я маю на увазі убитих 60 воїнів на Яворівському полігоні. Де ваше співчутливе серце? Чого ж ви не приїдете в Україну, як ви такий благочинник, і не подивитеся своїми очима на цю трагедію, яку вчинив дикий ворог, якого ви не називаєте ворогом, а в Великодну п'ятницю виставляєте у спільній ході, начебто зі стражденною, на вашу думку, Україною? Україна не стражденна. Україна героїчна, Україна незламна, Україна надпотужна. Ви боїтеся це визнати, ви не хочете це визнати, бо ви хочете далі Путіна залишити в тій силі, яку він має. Пункт 9. Папа зустрічається з митрополитом Будапештським та Угорським Російської православної церкви. Зверніть увагу, як правильно називається ця церква в Угорщині – російська православна. Чому ця церква так називається? Тому що угорці, які знають, що таке почуття національної гідності, ніколи би не дозволили на своїй угорській землі чужу церкву назвати по-іншому, ніж чужим етноад'єктивом, тобто прикметником – російська православна церква. Натомість, як вона у нас називалася? А у нас вона називалася Українська Православна Церква Московського Патріархату. І коли мій побратим Олег Тягнебок вимагав, аби цю церкву перейменували, так, як вона називається в Угорщині, знаєте, як назвали Олега Тягнебока тоді? Провокатором. І що робить папа, зустрічаючись із чоловіком, який очолює Російську Православну Церкву, який входить у санкційний список, і підтримує публічно війну проти України. Їхня зустріч супроводжувалася винятковими обіймами. Знаєте, що мені це нагадало, папу? Мені це нагадало, як Юда підійшов до Ісуса Христа і своїм цинічним поцілунком видав його. Ви зробили щось подібне. А що ми читаємо далі? Ви на цьому не зупинилися. Ви поцілували його наперстний хрест тоді, коли, папо, треба цілувати руки кожному українському воїнові і пестити кожну нашу боєголовку, націлену на убивцю країни. Коли треба пригорнути, папо, кожну українську дитину, кожну українську жінку і матір, які втратили своїх чоловіків і своїх дітей. Натомість ви цілуєте, як це називається, наперстний хрест людини, яка схвалює війну в Україні. Це сатанизм. Це був пункт 9. Нагадаю, на превелике щастя, що архієпископ Константинополя та Вселенський патріарх Вартоломій, православний септо, прямо звинувачує Російську православну церкву
яка сприяє Росії у війні проти України. Ні, вона ідеологічно очолює цю війну. Пункт 10. А пункт 10 такий зворушливий, що ж плакати хочеться. Боже, як зворушливо. Українська сім'я з Дніпра, яка перебуває на території Угорщини і має 5 дітей, та була змушена тікати від війни, виконала перед папою солодку композицію «Ніч, яка місячна» Миколи Лисенка. Запитання. Хто сказав цій родині з Дніпра виконати цей любовний романс від геніального Лисенка? А чому цій родині не заспівати би папі «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати»? О, це би був гарний урок для папи Римського. Чи занадто круто, як для його соціалістичного мозку? Ну, добре. Я тоді пропоную слабший варіант. Такий попсовий варіант. Ой, у лузі червона калина похилилася. Можливо, би це краще в папі зайшло, ніж ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай. О, як до серця ліг, напевно, цей любовний романс цьому чоловікові, який цілується із ворогом України. Не аби як красиво, правда? Це був пункт 10, зупинка 10, як там у них це називалося на Великодну п'ятницю. 11. Папа Римський також говорив про відсутність креативних зусиль для подолання війни. Боже, які фантастичні словосполуки. Відсутність креативних зусиль для подолання війни. Цитую, на цьому історичному етапі є багато небезпек. Але хочу запитати, також маючи на думці багатостраждальну Україну, не треба говорити про те, що ми багатостраждальні. Ми героїчна Україна, ми незламна Україна, ми нескорена Україна. Куди поділися креативні зусилля, запитує папа, на користь миру? Де вони? Так от, папо Римський, найкращі креативні зусилля – це далекобійні ракети і літаки F-15. Такий креатив вам не підходить? Ну, я розумію, що слабкі не витримують сильних. І нарешті останній пункт, 12-й. Це не вишенька на торті, це страшна поливка, яка є вироком для цього папи-соціаліста. Папа Римський процитував повчання святого короля Стефана, адресовані синові, який закликав охоче приймати чужинців. Це ми маємо прийняти москалів у нашому домі? Це ви на це натякаєте, папа Римський? Але це ще не все. А далі, шановне панство, цитую, це вже філологічний курйоз. Просто філологічний курйоз. Тут мене вже просто рве, як доктора філологічних наук. Бо країна, що має одну лише мову та один лише звичай, слабка і занепадає. Папа Римський, то занепадає Італія? То ваш Ватикан, який має одну лише мову, латинську, і її новітній варіант італійську, також занепадає? То ви, папо Римський, не читали навіть елементарних праць соціолінгвістики, де чітко зазначено, що мова – це дім народного буття? Виявляється, народ, який має свою єдину мову, занепадає. Люди до такого реально навіть найвищого рівня дегенерати і тирани не додумалися. Отже, перед візитом до Будапешту папа отримав запрошення до України. Який же ж терпеливий наш уряд. Як він наполегливо запрошує папу в Україну. Що на то відповів цей папа-соціаліст через дефіст? Він відповів, що візит відбудеться лише тоді, коли він також зможе поїхати до Росії. Тобто, коли Господь подасть руку сатані. Думаємо, шановне панство, і думаємо про те, як би то врешті-решт наша церква стала помісною, і якби то ми нарешті отримали свій ні від кого незалежний патріархат. Слава нації, смерть ворогам. Пам'ятаймо слова апостола Павла. Нехай ваша любов буде нелицемірна. Ненавидьте зло і любіть добро. Папа минущий, ідея Бога вічна. Якщо хтось в тому сумнівається, то нагадаю вам, свого часу Ніцше сказав, Бог помер, Ніцше. А потім ми прочитали інше
ніжче вмер Бог. Не плутаймо церкву із високими ідеями найвищої правди, що називається Богом. До зустрічі наступного разу. Не забудьте поширювати нашу інформацію. Ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви будете далі підтримувати наш YouTube-канал. І я сподіваюся, що ми наблизили нашу перемогу ще на один день. Слава нації! Смерть ворогам!